Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс «Комфорт Сіті», місто Ужгород. Дані квартири можна придбати за програмою «Єоселя», «Євідновлення» та за стандартним договором купівлі-продажу. І так, запрошую до квартири. В квартирі загальна площа 42 квадратних метри, деякі мають 41 квадрат, інші 42. Маємо кухню-студію, ось так вона виглядає. З важливих моментів тут є газ. Тобто будинок газифікований. Багато людей досить просить з газом будинки, квартири. Ось, будь ласка, маєте газ, газовий котел та квартиру, укомплектовану батареями. І, що немаловажливо, є балкон. Так, відразу покажу балкон. Ось так він виглядає. Тут у нас скло, тому він ніяк не обмежує наш простір. Ліворуч у нас знаходяться гори, як бачите, просто прекрасний вид. Зараз ось так, думаю, всім видно. Далі тут видно вулицю Капушанську, також види непогані. Це ми з вами були на балконі, балкон іде з кухні-студії. Тут будуть стіни штукатурити ще, далі запрошую. Кімната досить велика, як ви бачите, простора. Також обладнана батареєю, тобто радіатором. Панорамні вікна компанії Саламандра. Ось, будь ласка, шестикамерні вікна компанія Саламандра. Така чудова простора кімната, її можна легко перепланувати, зробити собі окремо дві зони: зону спання, зону робочу. Ну і ще й зону відпочинку можна розмістити. Тут знаходиться санвузол, він має 6 квадратних метрів. Розведено усі точки сантехніки та водопостачання. Ось, будь ласка, прошу. Тут виход: холодна гаряча вода, каналізація, ванна, душ, хто там що забажає. Холодна гаряча каналізація, умивальник. Далі тут у нас пралка і унітаз. Тобто місця тут досить багато. Така чудова квартира, 42 квадратних метри, залишилось їх 4. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, купуйте та насолоджуйтесь життям. Усім гарного дня, Божого благословення і швидкої перемоги.